поки держава воює, поки народ захищається, має зберігатись і відновлюватись економіка України. Настільки, наскільки це можливо в наявних складних умовах. На вулицях міст має з'явитись життя. Там, де дозволяє безпека, там, де це можуть забезпечити просто люди. Аптеки, торгівля, будь-який бізнес – це неважливо, який може просто працювати сьогодні. Щоб країна жила, щоб вже починалось відновлення України. І це залежить від кожного з нас, від кожного, хто здатний працювати. Економічне придушення України – це одне з завдань війни проти нас сьогодні. І ми маємо відбитися також і від цього. Зберегти нашу країну, наших людей. Тому уряд отримав чіпке доручення сьогодні повернути малий та середній бізнес, прибрати усе, що заважає, максимально послабити податки, прибрати усі складнощі, абсолютно усі, щоб система не тиснула, щоб люди знали, що вони можуть працювати так, як вони можуть, там, де вони можуть, на час війни. І для післявоєнної розбудови потрібна нова податкова модель. Потрібно оновити і фінансові правила, щоб люди відчували, що можна проявляти гнучкість, відчували, що всі гроші та цінності будуть збережені, і що можна не боятись втратити щось, бо держава України гарантує кожному безпеку, гарантує безпеку активам і накопичення. Кабінет міністрів України вже працює над тим, як оформити це нормативно. День-два будуть деталі.